Здорово, братишка. Здорово. Что там? Кто на АКУ сегодня? Семисюк. Семисюк. Ровный пацан, ровный. Ровный. До речі, тоже. Найдешевше я знайшов, типа, долатий. Нифига на рік. Я ж не маю нормально. Здорово. Сіно позвезли. А ні, який ти холодний. Сіно, ну а. Там ж не буде. Вечір або... Вечір? Один. Зараз такі на, блін. Що, ти хочеш відкривати щось? Так, тікай, ти чекай, просто чи ти задній план. Там в мене друг сьогодні приїхав. У нас галерея для сидячих. Виходить? Вже знімати чи що? Геть, ти вже зняти. Геть за задні. Геть за задні. Геть за задні план. Це вже не галерея чи що? Оплески і охуєнно. Оплески забула. Є? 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 Що, шановні гості, дорога родина, нарешті в Івано-Франківську, напевно, вже вдруге, так? Вдруге чи ні? Вдруге. Вдруге в гостях Івано-Франківську художник з Києва, який називається Іван Семисюк. Всі його знають. Що? Не художник, а його картина. Так, слухай, не перебувай, я тебе прошу. Значить так, шановні гості, дорога родина, в галереї ГАК, в барі Бардак сьогодні, презентація картини Івана Семисюка. Називається «Кипіш із-за какой-то овце». Охуєнно! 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 Пиздато!